Так, мені показувати екран. Так, є. Всім доброго дня. Сьогодні я хотів би представити вам свій проєкт на тему дослідження та програмна реалізація інтелектуальних методів контролю енергоспоживання. На сьогоднішній день мешканці будинків все частіше встановлюють собі системи домашньої автоматизації. Домогосподарство, оснащене такою системою, пропонує більше комфорту, гнучкості та безпеки. Але недоліком такої системи є те, що вона не надає інтелектуальної підтримки користувачу з точки зору організації економного споживання електроенергії, використовуючи максимально альтернативні джерела енергії. Та це на сьогодні є дуже проблематично в умовах нестабільної та політичної ситуації в країні. Тому тема роботи є актуальною, та метою роботи є дослідження та практична реалізація інтелектуальних методів контролю енергоспоживання для підвищення ефективності користування електроприладами та економії електроенергії в системі домашньої автоматизації. Для досягнення поставленої мети були розв'язані наступні задачі. Як показали проведені дослідження, автори у своїх роботах пропонують різні інтелектуальні методи для ефективного контролю енергоспоживання. В результаті всі розглянуті методи були поділені на дві основні групи – це оптимізація розкладу роботи побутових приладів та прогнозування споживання генерації електроенергії. Таким чином, для досягнення поставленої мети пропонується розробка комплексного інтелектуального методу на основі прогнозування генерації електроенергії з максимальним використанням альтернативних джерел та також оптимізацією електроприладів, використовуючи штучні мережі та алгоритм рою часток. Виходячи з дослідження архітектури реальної системи домашньої автоматизації, а також проведеного огляду існуючих інтелектуальних методів в сфері оптимального споживання електроенергії, було складено функціональні та нефункціональні вимоги до розроблюваного програмного забезпечення, реалізація яких дозволить підвищити ефективність користування електроприладами в реальній системі домашньої автоматизації. Діаграма прецедентів для розробленої підсистеми демонструє інформацію про користувачів та взаємодію їх з підсистемою. Виходячи з проведених досліджень щодо інтелектуальних методів у сфері оптимального енергоспоживання, було запропоновано розробити комплексний інтелектуальний метод для прогнозування та оптимізації користування побутових приладів з використанням штучних нейронних мереж та алгоритму оптимізації. Діаграма послідовності демонструє взаємодію між підсистемою та іншими об'єктами системи домашньої автоматизації для створення оптимального розкладу користування побутовими приладами. Для реалізації підсистеми інтелектуальної підтримки було проведено аналіз різноманітних технологій та було обрано наступні технології. Для завантаження прогнозу погоди було обрано сервіс Visual Crossing, який надає доступ до погодинного прогнозу погоди та історичного прогнозу даних безкоштовно. Для збереження історичних даних енергоспоживання було обрано базу даних MongoDB, оскільки вона дозволяє зберігати великий об'єм даних. Для реалізації підсистеми у вигляді веб-застосунку було обрано фреймворк Spring, який написаний на мові програмування Java. А для реалізації алгоритмів машинного навчання було обрано мову Python та бібліотеку Keras, яка дозволяє швидко створювати та проводити експерименти зі штучними нейронними мережами. Розроблювана підсистема інтелектуальної підтримки складається з 4 модулів, які взаємодіють один з одним. Найголовнішим у цій підсистемі виступає модуль оптимізації розкладу побутових приладів для надання рекомендацій мешканців будинку щодо ефективного користування електроприладами з максимальним використанням альтернативних джерел. Модуль моніторингу показників інтегрується з платформою OpenHub та виконує цілодобовий контроль показників та у разі їх перевищення відправляє повідомлення користувачу. Модуль прогнозування було написано на мові програмування Python, та він інтегрується з веб-застосунком, що написано на мові Java, використовуючи файли з розширенням CSV. Алгоритм оптимізації розкладу реалізовано на основі методу рою часток,
та дозволяє створювати оптимальний розклад користування побутовими приладами. Також було запропоновано модифікувати цей алгоритм та ввести систему пріоритетів. Це дозволить користувачу обрати найважливіші для нього побутові прилади, та у разі недостатньої генерації електроенергії алгоритм запропонує не використовувати електроприлади, які мають найменший пріоритет. Алгоритм моніторингу показників енергоспоживання передбачає цілодобове відстеження показників енергоспоживання та відправлення повідомлення користувачу у разі їх перевищення. Для реалізації комплексного інтелектуального методу також необхідно реалізувати прогнозування генерації електроенергії. Оскільки неможливо створити універсальну нейронну мережу, яка буде вирішувати різні типи задач, тому було проведено ряд комп'ютерних експериментів з використанням різних нейромережевих моделей. Таким чином, найкраще виявилася нейронна мережа прямого поширення з використанням алгоритму оптимізації ADAM. Саме цю нейромережеву модель було використано для реалізації модуля прогнозування. Інтерфейс підсистеми інтелектуальної підтримки має 4 основні розділи. Перша сторінка календар дозволяє користувачу переглянути оптимальний розклад на декілька днів. Сторінка планувальник розкладу дозволяє обрати необхідні побутові прилади, а також створити оптимальний розклад. Сторінка побутові прилади дозволяє редагувати список електроприладів, що знаходяться в будинку, а сторінка про веб-застосунок дозволяє побачити призначення підсистеми та її розробника. В результаті дослідження було проаналізовано предметну область та досліджено існуючі інтелектуальні методи в сфері ефективного споживання електроенергії. Наукова новизна роботи полягає в розробці інтелектуального методу контролю споживання, що відрізняється від існуючих комплексним підходом на основі прогнозування генерації електроенергії з максимальним використанням альтернативних джерел та оптимізації розкладу використання електроприладів на основі системи пріоритетів. Практичне значення роботи полягає в тому, що інтеграція розробленої підсистеми інтелектуальної підтримки в систему домашньої автоматизації дозволить контролювати процеси генерації та споживання електроенергії, а також ефективно користуватися побутовими приладами та заощаджувати ресурси. На цьому в мене все. Дякую за увагу. У мене є невеличке, якщо дозволите. Скажімо так, я невеликий спеціаліст саме в цій області, але оскільки тема надто актуальна, особливо наразі в наш час проблем з електрикою і майбутніх викликів в плані енергоспоживання та енергогенерації. Ви згадали у вашій роботі, що це модель оптимізації розкладів роботи побутових приладів, наприклад. А раз ми кажемо про оптимізаційну модель, я не почув. Скажіть, будь ласка, що у цій моделі, які критерії оптимізації і які обмеження накладаються, можливо, на цей розклад? Отже, критерієм оптимізації виступає той критерій, що необхідно створити такий розклад, в якому буде якнайбільше використано альтернативної енергії, та якнайменше буде використано електроенергії зовнішньої мережі, тому що користувач не хоче платити багато коштів за електроенергію. Та також для того, щоб створити розклад, користувачу потрібно вказати електроприлади, які він планує використовувати, та часові інтервали. Тобто, коли йому зручно користуватися, наприклад, електропічкою там, або поливом, тому та інше. І тому таким чином розклад створює найбільш оптимальний розклад. Зрозуміло. Тобто критерії оптимальності вартісні у підсумку. Тобто це мінімізація витрат споживача, виходячи з припущення, що альтернативні джерела енергії є дешевшими, ніж традиційні. Я правильно зрозумів? Так, так, це все правильно. Дякую за відповідь. Дякую. Бажаю успіхів у подальшій роботі. Дякую.
Так, звичайно, проводили тестування системи. Також було використано реальні дані, що були накопичені з системи домашньої автоматизації. Для цього ми придбали сервер віддалений та встановили на нього базу даних MongoDB та налаштували реплікацію даних, щоб можна було отримувати всі дані в реальному часі. Та таким чином було протестовано систему, використовуючи ці реальні дані, та можна побачити, що алгоритм дійсно працює, він дійсно прогнозує електроенергію та створює розклад. Також було створено тест-кейси для різних випадків, щоб які користувач має виконати, та все було пройдено успішно. І також ще однією умовою було кросплатформне тестування, де було потрібно перевірити відображення інтерфейсу на різних розмірах екранах, тобто на комп'ютерах, планшетах та телефонах. Також всі тести було пройдено. Одну секунду. Екран є? Чудово. Отже, тема доповіді – це дослідження та програмна реалізація методів обліку робочого часу на підприємствах. Об'єктом дослідження є самі методи обліку робочого часу, предметом дослідження – комп'ютерні програми для обліку робочого часу на підприємствах або невеличких компаніях, які цього потребують. Метою роботи є створення програмної системи для автоматизації та прискорення процесу обліку робочого часу нормувальниками підприємства. Ця проблема є актуальною, оскільки вимагає великих енергозатрат та ресурсозатрат у людських годинах-часах для того, щоб відслідковувати, систематизувати та збирати інформацію про відпрацьований робочий час працівників. Було проведено огляд двох найрозповсюдженіших реалізацій у нашому регіоні. Це трекінг за допомогою смарт-годинників та системи контролю управління доступом. Отже, у першому випадку використовуються в якості ідентифікаторів смарт-годинники та спеціальні пристрої для відслідковування потрапляння у зону дії пристрою цього годинника. У випадку системи контролю управління доступом це турнікет, який відслідковує час пересічення так званої прохідної за допомогою пропуска, препустки, яка використовується на більшості підприємств. На цьому слайді наведено умовний поділ програмного коду на блоки. Саме було розподілено код на реалізацію інтерфейсу користувача, блок обробки функцій та блоки роботи з локальною та глобальною базою даних. Також наведено концептуальну схему взаємодії програмного продукту. Програмний продукт взаємодіє як з відділами підприємства або компанії, так званий відділ кадрів, нормувальники. Це все персонал. Та взаємодіє з локальною та глобальною базою даних.
Також було спроєктовано use case діаграму функції користувача. Виокремили функції, які необхідні для реалізації, саме фіксування початку та завершення робочої зміни, інформаційні додаткові функції з отримання даних користувачів, які вже відсканували свою перепустку. Також тут наведено BPMN2 діаграми реєстрації облікових записів користувачів в системі та діаграму події загального випадку фіксації початку робочої зміни. Також наведено діаграму подій загального випадку фіксації завершення робочої зміни. Передбачене зчитування перепусток двох типів – це RFID-мітка та QR-код. У разі RFID-мітки перепустка зчитується за допомогою портативного або вбудованого зчитувача. У разі QR-коду перепустка зчитується вбудованою камерою пристрою мобільного телефону. Було обрано мову програмування Java. Тут наведено порівняння із Swift. Java було обрано, оскільки найбільше відповідала нативності пристрою, які використовуються вже, а саме Android, мобільні телефони під керівництвом системи Android. Тут наведено структуру проєкту. Далі ми можемо бачити інтерфейс, основне та додаткове меню, де користувач може авторизуватися та фіксувати початок завершення робочої зміни. Приклади початку фіксування початку робочої зміни наведено на слайді. Також ми тут можемо бачити кольорову індикацію статусу фіксації для зручності користувача та випадок наявності помилок. Відповідно, додаткова інформаційна функція полягає у доступності переліку користувачів, що знаходяться на зміні. За ними ми можемо отримати інформацію з картки співробітника щодо підрозділу, посади, контактного телефону, дати працевлаштування та перейти до перегляду документів співробітника. Під документами розуміються дозвільні документи на виконання певних робіт, якщо ми кажемо про будівну компанію. Та, відповідно, допоміжні про освіту або електронний вигляд перепустки, якщо вона була випадково втрачена. Щодо інтерфейсу завершення робочої зміни, різниця полягає у тому, що доступна можливість зафіксувати відсоток премії за день. Це додаткова функція, яка доступна нормувальнику або начальнику дільниці. Щодо звітів, передбачено автоматичне відправлення щоденного звіту на сервер у фоновому режимі та відправка щомісячного звіту за необхідністю для дублювання даних або перевірки. Також передбачено можливість перегляду всіх облікових записів користувачів, співробітників, вибачаюсь, та можливість додати нового з можливістю відсканувати перепустку за допомогою RFID або ввести її код вручну. Також тут передбачено перевірку на створення дублів. Щодо тестування. Тестування було проведено на двох типах пристроїв, які використовуються у промисловій експлуатації. Це телефон мобільний під керівництвом операційної системи Android та промисловий термінал. Для тестування було обрано основні функції користувача застосунку, майже всі відтестовано. Щодо типів перепусток, які використовувались,
Відтестовано обидва випадки для RFID та QR-перепусток. Щодо порівняння розробленої системи з існуючими аналогами, система Trackers має середню відносну собівартість. Це мобільна система, незалежна від погодних умов, як у випадку з смарт-годинниками. Забезпечує достовірність отриманої інформації, оскільки перепустками володіють тільки працівники, та не залежить від висот місцевості, як у випадку з розумними годинниками, оскільки там основною проблемою є, по-перше, наявність перешкод для зчитування інформації зі смарт-годинників у вигляді залізних конструкцій, якщо це виробництво, та перепад висот самої місцевості географічно. Це є суттєва проблема, яку там досі не подолали. Також має середній поріг навичок для впровадження системи. Та основні два пункти – це висока відповідність необхідних технічних засобів наявним, оскільки працівники вже користуються перепусками двох типів до впровадження системи, та певну кількість працівників вже обладнані неправильно. Вони вже мають доступ до телефонів, якими користуються з іншими цілями. І вони підходять для встановлення цього застосунку. Наразі, щодо висновків, створений проєкт відповідає меті розробки, пройдено всі тести, передбачено зручний інтерфейс користувача. Новизна полягає у нестатичному портативному використанні RFID та QR-технології сканування на мобільних телефонах та промислових терміналах. Так. Отже, у мене все. У мене, знову ж таки, невеличке, якщо можна, запитання такого роду. Ну, перше, філософська просто думка. Звичайно, питання обліку робочого часу є важливим для будь-якого керівника підприємства, і взагалі для будь-якого підприємства. Але треба відрізняти робочий час і час перебування на підприємстві. Ну, це зрозуміло. Тобто людина може фізично знаходитись на підприємстві, але при цьому нічого не робити. У зв'язку з цим у мене два питання таких. Перше питання. Чи передбачає ваша система можливість розширення контролю перебування працівника не тільки фіксації факту, що він пройшов через прохідну, наприклад, чи через щось, а ще й знаходиться у певній точці на території підприємства. Іноді територія підприємства може бути, ну скажімо так, займати дуже велику площу. І людина повинна знаходитись, наприклад, на робочому місці біля верстата. А фактично, якщо ми фіксуємо тільки факт того, що він потрапив на територію підприємства, це зовсім не означає, що він знаходиться, наприклад, на робочому місці. Це перше питання такого роду. І друге питання, які дані передбачає, які дані збирає ваша система і зберігає в базі даних? Про що? Про час, про місце, про геопозицію, і яким чином надалі ці дані використовуються при розрахунку робочого часу? Дякую. Отже, щодо геоданих, так, при фіксації початку та завершення робочої зміни система фіксує геоточку, геопозицію, де було проведено фіксацію. Щодо даних, які збираються, це відповідно ідентифікатор перепустки, так як у випадку з RFID-міткою, так і у випадку з QR-перепусткою. Відповідно, за RFID-міткою, за ідентифікатором підтягується прізвище, ім'я по батькові, місце фіксації у вигляді широти, довготи, ну, тобто геопозиція, та передається підрозділ, який також
про який несе інформацію геомітка. На стороні серверу зберігаються дані щодо, ну, тобто, є можливість наповнити справочник. Тобто геомітка, ну, факт перебування людини на роботі, пробачте, факт перебування людини на роботі – це відповідність цієї мітки по відношенню до деякої просторової фігури на мапі. Я правильно розумію? Тобто, якщо людина знаходиться у межах цієї площини, то це означає, що він на роботі, так? На стороні серверу це перелік об'єктів, і відповідно до, ми беремо з радіусом 300 метрів. Відповідно, якщо геоточка потрапляє до радіусу 300 метрів від якогось об'єкту, він знаходиться на робочому місці. Також відповідність працівника цьому робочому, ну, цьому, цій робочій ділянці також здається на стороні сервера. І у подальшому при формуванні звітів, якщо відповідність не було дотримано, це також видно керівному складу підприємства. Зрозуміло. Дуже дякую вам за відповіді. В принципі, нормувальник може зафіксувати початок та завершення робочої зміни, якщо ми говоримо про працівників, які працюють віддалено, так, і буде зафіксовано геопозицію того місця, де проведено початок та завершення робочої зміни, умовно, так, і якщо цьому працівникові дозволено працювати вдома, так, і це погоджено з керівництвом, то буде створено такий об'єкт, умовно, да, в довіднику, як робоче місце. І якщо працівник перебував тут або у зоні до 300 метрів радіусом, то так, ця можливість існує. Я трошки хочу додати до цього. Ну, скажімо, да, зараз дійсно багато людей працює віддалено. Я просто, можливо, хтось не знає, це дуже поширена практика на залізниці, оскільки мова йде про безпеку вантажів, пасажирів. Дуже важливо, щоб машиніст під час руху поїзда не заснув. І от для того, щоб він контролювати те, що він дійсно не спить, поїзд стоїде, а йому доводиться використовувати так звані прилади, згідно з яким він що кожні 2 хвилини повинен встати, причому підвістися з місця, підняти своє тепле місце і натиснути спеціальний важіль і знову сісти, заблокувати його, натиснути сидячи неможливо. Тож я хотів просто сказати, що у даної системі, я так розумію, той, кого чи робочий час обліковується, виступає пасивною фігурою, тобто він за ним стежить, скажімо так, і обліковують його робочий час. Можливо, треба для кращого контролю ввести ще й активні якісь дії, наприклад, коли він виходить з приміщення, прикладає, наприклад, свій смарт-вотч або щось, карту при виході до якогось щитувача, і фіксується його, так би мовити, фізична присутність у тому конкретному місці. Ну, це так, просто зауваження до сказаного. Дякую.
Так, так, я знову ж таки додам до цього, якщо ви, можливо, знаєте, є японський досвід, згідно яким людина на підприємстві, яка курить, у неї тривалість робочого дня на годину більше. Тобто передбачається, що він все одно буде виходити покурити, відповідно витрачати свій ефективний робочий час на погану звичку. Колеги, я перепрошую, у нас паралельно йде ще захист університетських робіт на кращу роботу, тому і дуже багато мені тут повідомляють студенти, що мають проблеми з електрикою, тому пропоную перейти до наступної доповіді і прошу заслухати Настю Яценко, бо вона має ще доповідатися на конкурсі студентських робіт зараз паралельно, якщо не заперечуєте. Настя. Добрий день. До вашої доповіді на тему, яку щойно озвучили. Так, сьогодні надзвичайно актуальним є завдання економії ресурсів, зокрема електроенергії. Система моніторингу показників енергоспоживання багатоквартирних або приватних будинків, лікарень, офісів, різноманітних складів можна створити на основі бездротової сенсорної мережі. Але зі збільшенням кількості датчиків такої мережі актуальними стоїть питання її надійності та власного енергоспоживання. Для створення енергоефективної бездротової сенсорної мережі потрібно використовувати більш енергоефективні компоненти, спеціальні протоколи передачі даних і вдосконалені алгоритми обміну даними. Тому тема роботи є актуальною. Метою даної роботи є дослідження та практична реалізація вдосконаленого алгоритму збору та передачі даних для мінімізації енергоспоживання бездротової сенсорної мережі. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні завдання. На сьогоднішній день в якості архітектури бездротової сенсорної мережі пропонується декілька моделей, зокрема деревоподібна, комірковна та мережа iBeans. На основі проведеного дослідження за основу архітектури було обрано мережу iBeans, оскільки вона дозволяє налаштувати ефективні алгоритми обміну даними для логічних пар кінцева точка маршрутизатор та маршрутизатор шлюз. Ця структура також передбачає можливість підключення датчика до різних маршрутизаторів, що забезпечить надійність системи у випадках, коли один маршрутизатор буде недоступний. Аналіз популярних протоколів передачі ESP-NOW, Wi-Fi, Bluetooth, LoRa та ZigBee показав, що саме протокол ESP-NOW є енергоефективним та бюджетним рішенням, яке доцільно використовувати при реалізації бездротової сенсорної мережі. Дослідження показало, що передача даних мережею – це процес, під час якого споживається найбільше енергії. Тому особливу увагу слід приділити розробці та удосконаленню алгоритму збору та передачі даних з датчиків для мінімізації показників енергоспоживання. Для цього було розглянуто декілька існуючих підходів, таких як дерева рішення, генетичні алгоритми та нечітка логіка. Завдяки еористичним алгоритмам нечітка логіка уникає складних математичних моделей, але зберігає здатність працювати з конфліктними ситуаціями та нелінійністю даних. Нечітка логіка дає змогу розробити систему прийняття рішень на основі лінгвістичних правил. Тому для реалізації бездротової сенсорної мережі було обрано підхід на основі нечіткої логіки, що дозволяє знайти рішення для конкретного випадку на основі правил, встановлених для подібних випадків. Проєктована мережа буде складатися з трьох типів пристроїв – кінцеві точки, роутер та центральний шлюз. Кінцева точка буде збирати дані з датчика та відправляти їх на найближчий доступний роутер. Роутер, що отримав дані від кінцевої точки, буде передавати їх на роутер, що знаходиться ближче до шлюзу, і так далі. Центральний шлюз буде отримувати інформацію від роутерів та структурувати її. Окрім даних вимірів з датчиків, буде також зберігатися інформація про останній час відправки та стан автономного джерела живлення точок. Це дасть оператору можливість аналізувати стан кінцевих точок та своєчасно приймати рішення про заміну або підзарядку автономного джерела живлення. Вибір компонентів бездротової сенсорної мережі напряму залежить від обраного протоколу зв'язку. На сьогоднішній день протокол ESP-NOW підтримується тільки сімейством процесорів ESP.
Оскільки ESP32 є більш сучасною версією, що має збалансований набір характеристик, саме його було обрано в якості базового пристрою бездротової сенсорної мережі. Для мінімізації енергоспоживання кінцевих точок було розроблено алгоритм на базі нечіткої логіки, який коригує поведінку пристрою в залежності від його стану, оцінки зміни даних та останнього часу підключення. Після початкової ініціалізації кінцева точка виходить з режиму глибокого сну та збирає дані з датчика. Подальше поведінка кінцевої точки визначається нечітким виходом, та далі точка знову переходить у режим глибокого сна. Контролер нечіткої логіки працює наступним чином. Після отримання даних визначаються параметри кінцевої точки та вимірів датчика для перетворення у лінгвістичні зміни. На наступному кроці до сформованих лінгвістичних правил зміни застосовуються нечіткі правила та отримується нечіткий вихід, в залежності від якого коригується поведінка кінцевої точки. Для забезпечення коректної роботи кінцевих точок та ефективного обміну даними також розроблено алгоритм, що дозволяє постійно контролювати список активних роутерів, що доступні для підключення. Розроблений прототип бездротової сенсорної мережі складається з трьох кінцевих точок, двох роутерів та центрального шлюза. Кінцеві точки реалізовано на основі модулі ESP32 в RUM. Роутери – на основі плати DevKit з модулем ESP32 в RUM. В якості центрального шлюза виступає персональний комп'ютер. До кінцевих точок під'єднано датчики освітленості, температури та холла. На даний момент фізичний прототип розробленої системи встановлено в реальну систему «Розумний будинок», і він знаходиться на стадії тестування, а також вимірювання показників енергоспоживання бездротової сенсорної мережі за допомогою вбудованих функцій модулі ESP32. Дані з датчиків передаються на IoT-платформу Blink для їх візуалізації та контролю. Наукова новизна роботи полягає у тому, що удосконалено алгоритм збору та передачі даних бездротової сенсорної мережі за рахунок використання нечіткої логіки. Це, на відміну від існуючих підходів, дозволяє не лише визначити оптимальний шлях для передачі даних, але й мінімізувати витрати енергії на цей процес. Практична цінність полягає у тому, що розроблене програмно-апаратне забезпечення може бути використане для реалізації бездротових сенсорних мереж, систем типу «Розумна будівля» та «Розумне підприємство». Це дозволить контролювати важливі показники навколишнього середовища та процесів, відстежувати можливі проблеми неефективного споживання ресурсів та своєчасно їх усувати. У подальшій роботі планується перевірити роботу бездротової сенсорної мережі, яка складається з великої кількості кінцевих точок, а також розглянути можливості використання альтернативних джерел живлення. На цьому все. Дякую за увагу. Так, дякуємо, Настя. Чи є питання? Критерій такий, що кожна кінцева точка має власний список за пріоритетом роутерів, які встановлені в залежності від розташування роутерів, тобто вважається, що вони не будуть змінювати своє місцеположення. І виходить, кожного разу, коли точка виходить на зв'язок, вона оновлює свій внутрішній список, хто з роутерів ще живий. І відповідно за цим вона наступного разу керується, на який роутер відправляти. Це залежить вже від розробника, хто встановлює мережу, бо так як не змінюється положення кінцевих точок та роутерів, ми заздалегідь будемо знати, який роутер найближчий до конкретної кінцевої точки. В принципі, так. Так. Ну, адаптивність у тому, що якщо найближчий роутер недоступний, то ми не втрачаємо дані, а точка шукає, хто наступний може прийняти. Або вже записує до себе. Так. Це зроблено для того, щоб кінцева точка також не витрачала енергію, тому що найбільша енергія якраз під час, коли точка підключена до мережі. Тобто, коли вона буде шукати, хто з роутерів взагалі тут є в наявності,
ті, хто є у списку, ті, кого нема у списку, вона ж буде витрачати електроенергію. Тобто через це більш статичний такий список, за яким вона перевіряє. Так, тут. Трансляція є? Тема моєї доповіді – аналіз архітектур цифрових двійників. Цифровий двійник – це програмний аналог фізичного пристрою, що моделює внутрішні процеси, технічні характеристики та поведінку реального об'єкта в умовах впливу перешкод та навколишнього середовища. Важливою особливістю цифрового двійника є те, що для завдання на нього вхідних впливів використовується інформація з датчиків реального пристрою, що працює паралельно. Реалізація цифрових двійників часто є рішенням для конкретних програм без загальних архітектурних концепцій, а їхні структури та назви відрізняються, хоча основні концепції досить схожі. З цієї причини виникла необхідність проаналізувати концепції та архітектури цифрових двійників. Основна концепція структури цифрового двійника визначає три різні аспекти – фізичний простір, віртуальний простір і зв'язок між ними – для обміну даними та інформацією. Подібна концепція відома в галузі промисловості як кіберфізична система. Іншою важливою концепцією для опису цифрових двійників є так званий п'ятивимірний цифровий двійник. Це еволюція концепції, яка розширює три виміри, такі як фізична сутність, віртуальна сутність та з'єднання за допомогою аспектів даних та послуг. Візуалізацію цього концепту ви можете бачити на слайді. На додаток до основної п'ятивимірної концепції з високим рівнем абстракції були запропоновані менш абстрактні архітектурні концепції, які ви можете бачити на слайді, де наведено огляд і узагальнення цих концепцій, а також наведено класифікацію на основі рівня їх абстракції. Високий рівень абстракції означає, що представлено більш загальну концепцію. Низький рівень вказує на більш конкретну архітектуру або структуру, націлену на реалізацію цифрового двійника. Інтелектуальний цифровий двійник. Архітектура була запропонована із застосуванням алгоритмів штучного інтелекту. Поряд з інтерфейсом даних вводиться інтерфейс синхронізації, щоб підтримувати імітаційні моделі у відповідності з фізичним активом, оскільки інакше вони можуть відрізнятися протягом життєвого циклу. Еталонна структура цифрових двійників. Вона визначає чотири основні блоки, якими є платформа фізичної сутності, віртуальної сутності, керування даними та обслуговування. Вона також визначає три різні типи фізичних об'єктів, а саме фізичні об'єкти, фізичні вузли та люди. Cognitive Twin Toolbox або CogniTwin – концептуальна архітектура з основним акцентом на переробну промисловість. Було визначено три рівні двійників. Цифровий двійник, який використовує лише ізольовані моделі фізичної системи, гібридний двійник, який з'єднує свої моделі між собою, і когнітивний двійник, який використовує розширені моделі, що включають експертні знання для вирішення проблем і невідомих ситуацій. Панель інструментів пропонує 5 рівнів – керування моделлю, прийому та підготовки даних, керування послугами, керування цифровим двійником та взаємодії з користувачем. Концептуальна модель цифрового двійника у контексті інтернету речей. Модель складається з 5 рівнів – фізичний простір, мережа зв'язку, віртуальний простір, аналітика та візуалізація даних, застосунок та рівень безпеки, який
накладається на всі інші рівні. У проаналізованих архітектурах можна виділити 5 загальних компонентів, з яких складається цифровий двійник. Це фізична сутність, віртуальна сутність, рівень даних, з'єднання та рівень обслуговування. На цьому все. Доповідь завершена. Інтерфейс, рівень людина-машина взаємодії. Функціонально. Ну, експерт тієї системи, з якою він працює. Тобто це аналог фізичного об'єкту. Тобто, ну, якщо брати це як промисловість, то користувач, який користується цифровим двійником, він повинен розуміти не тільки те, як працює програма, а ще й... Так, так. Або аналітики. Це грамотний інтерфейс взаємодії, по-перше. Якась... У мене є невеличке запитання. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, ви представили декілька архітектур цих цифрових двійників. Чи можна однозначно стверджувати, що один з цих архітектур, яку ви представили, краще, ніж інші?
Чи всі вони рівнозначні? Ну, всі вони складаються з одних основних шарів. А вже під кожну область вже свої компоненти вводяться. Але загальна структура, вона однакова для всіх. Тобто мається на увазі, що кожна з цих архітектур може бути застосована на практиці. Тоді з цього випливає, ви навели переваги, недоліки кожної з них. А якими критеріями слід користуватися, приймаючи рішення про впровадження тієї чи іншої моделі стосовно фізичного об'єкта і стосовно персоналу, який його обслуговує? Тобто фізична система якісь властивості має, що заважають застосувати одну модель, яка, можливо, краще, ніж інша в цьому випадку. А можливо, персонал, який обслуговує цей фізичний об'єкт, теж нас обмежує в чомусь. Якісь рекомендації стосовно застосування конкретної моделі стоять в планах розробки чи вже розроблення? Тобто це обов'язково буде, я так розумію, так? Так. Дякую. Да, я власне про це і казав, що особливості, специфіка реальних фізичних систем обмежує нас певним чином при виборі тієї чи іншої моделі. Зрозуміло, і це обов'язково, я думаю, буде результатом чи напрямком подальших досліджень. Дякую. Знаєте, я завжди ще кажу студентам, якщо ми все знаємо про об'єкт, от досконало все знаємо про об'єкт, про процеси, які в ньому відбуваються, то навіщо нам цифровий двійник? Навіщо нам його модель, якщо ми все знаємо? Тобто, зазвичай ми модель будуємо, коли намагаємо щось дослідити, да, те, в чому ми не впевнені, не знаємо і таке інше. Тобто, тут складне питання. Якщо фахівець все знає досконало, то на що йому той цифровий двійник? Він чітко володіє інформацією. Якщо ж ми хочемо ще щось дослідити, да, можливо, на якихось границях там, процесів, да, де можливі якісь там аварійні ситуації, ще якісь, отам, можливо, цифрові двійники також, ну, вони будуть корисні. Тобто тут таке складне дуже питання. Дякую. Так, все, мені демонструвати роботу. А, все.
Все добре. Хочу зауважити, що ця презентація створена на англійській мові. Так, Power Network, щоб мене зараз вилітило. Сподіваюся, що не вилітило. Добре, я зараз продемонструю. Так. Мене чутно? Все бачимо добре. Так. Так, ну тема моя це... Окей, переходжу на English. My main theme is the analysis of the open educational resources platforms. So, what I will talk about, first of all, it's what is OER, what's the meaning of this abbreviature, secondary, its purpose of work, third, platform, popular platforms, according to my analysis, and the fourth, it's the top best free OER websites in functionality. So let's start. What is OER? OER, it stands for Open Educational Resources. That's the meaning. That means that teaching materials that are either in the public domain or released under a license that allows them to be freely used, changed and shared. OER can be a single lesson plan or a complete online courses. So, purpose of work. To conduct a detailed analysis of educational resource platforms, I analyzed such categories as best platforms, appropriate hostings, types of OER offered today, target audience, daily, monthly attendance, ways to get access to the OER website. I mean, how student or teacher should register to get these free resources. Next one is advantages and disadvantages of OER platforms and sites. Everything has pluses and minuses, also minuses. Dyer, next one, and owner of OER websites, who owns them, and the kind of resources of the websites provides. And the last one is what content management system do the platform use. Okay, let's start. Purpose of work. I analyzed 35 websites on these topics. As you can see, there are a lot of them, and unfortunately, I analyzed knows and the most popular websites. If you didn't see icons of OER sites, what you wanted, unfortunately, maybe there stopped working. For example, Business Explainer right now has some problems with getting access to him. I mean, you can't log in and see what this website provides, what kind of resources. Yeah, so let's see what popular platforms they are used according to my analysis. If you can see to this chart, the most popular is WordPress, and on the second place is Drupal, and third place took unknown platforms, but I didn't mention them, so let it be third place will be Moodle. Unknown platform, what does it mean? It means that this some kinds of OER sites what are using such unknown platforms, they were made by people who created this website, and they are didn't for example, they didn't update this platform, or for example, they didn't spread this source code of this platform. So what do I mean? The meaning of unknown platform. Next one. Okay, top three best OER websites. This top was compiled based on the following criteria. The first criteria, it's the number of resources and their categories. I mean, how many amount of resources
that a website can provide to the usual user or teacher, doesn't matter. Second one, ease of student teacher to register it. This second criteria is, it means that when I analyzed all of these OER sites, open educational resources, I have some problems with the registration. It's some kind of websites, such as, for example, Stanford libraries have so difficult registration. You should, for example, download a special application, install it, get a key, and this criteria is needed to be there. So yes, and the third one is flexibility and the convenience of setting up groups for education. I mean, it's when you're registered on this OER website, you can create groups for students, some kind of ways to invite to a group. For example, you can invite a registered student using his name what he added wrote on the website, or you can use their emails to add them to the group. The next one is the ability to upload your own resources or available website resources. Upload resources it's maybe the best thing in this OER websites, because not all of them, not all of the 35 OER websites not all of them have so many such ability for a teacher or student to upload your resources, or using an resources of website to study students or teachers. I will tell you about later. Next one is create topics and subtopics in a group. Creating topics, for example, you created a group, added students, and you should create them, for example, topic with name class 1, computer science and engineering, and you should have create a subtopic for example, with another lesson, and you can numerate them and write whatever you want. And the next one, creating tests, adding videos, audio, pictures, and etc. Yeah, it's a really important thing to add to subtopics tests, videos, or pictures. Moreover, you can use electronic links to add video from YouTube or another video hostings that students may see through your subtopic. Next one. Okay. And the first place took the best, in my opinion, and in analyzing all of these OER websites is OER Commons. He took first place. The tens of thousands of open resources in OER Commons are free. There will be forever, but building communities to support them, developing new collections, and creating infrastructure to grow the open community isn't. OER Commons took first place because it follows all of the scoring criteria on the previous slide. Little disadvantage, it's complicated. Oh crap. Wait, can you see my... Ви бачите мою демонстрацію? У мене якась була неполадка. Так, так. Ну, принаймні, так, бачите? Зараз ми бачимо слайд top 3 best sites. Ага, understood. Окей. Disadvantage is complicated interface and limited resources uploading. I mean, you can upload as a teacher, you can upload only 2 files per day, and that's a really bad, not good for teacher who started
to use this OER website. It means that you could, for example, upload one PDF file format or doc file format, and that's all. So you should start to upload all of your files preventively to make better work with this website. Okay, next one, the second. I forget to add. I didn't mention what kind of resources this website provides. He provides such resources as architecture, automotive technology and repair, electronic technology, film and music production, and manufacturing, marine science, welding, and etc. That size is the best, but the goodest thing is uploading files, and another criteria which I said before in the previous slide. Next one, second place took Goro. Goro came in the second for being able to access resources from other OER websites that can be used for learning, and the disadvantage is the limitation in the criteria of flexibility and the convenience of forming groups for training. The best things think that he is not so flexible, such as OER Commons. And a slight disadvantage of this OER website is that he provides free learning resources for Goro. The slightest disadvantage is that he provides OER sites that provides free learning resources for Goro are not the best. I mean that he is that these sites which how am I supposed to say it? These websites with who Goro are in good contact, they provide him not so good content and free resources. This is why disadvantage, but it's not so bad. And the third place took California Educational Together. California Education Together is a community of practice designed to provide educators, administrators, specialists, and the state program leads a common space to communicate, share strategies, and access to resources. The disadvantage of this website is poorly customizable groups, complexity, limited range of resources categories, and that's all, I think. And that's it. It was my presentation. І на цьому я хочу завершити. Це була моя презентація. Ask a question, задавайте якісь питання. Я готовий відповісти, мабуть, щось додати. Там те, що я перелічив, те, що я проаналізував, ви можете спитати в мене, що саме там. Так. Угу. Так. Так. Саме. Да, одне з найцікавіших з платформ мені сподобалося, це був, зараз скажу, OER Common, і там був розділ хімії. Це дуже популярна платформа серед тих, хто навчається біологічної хімії, органіко-хімії. Я навіть цю платформу порекомендував своєму другу, він навчається
у Києві і у університеті імені Тараса Шевченка, і йому сподобалося ті безкоштовні ресурси, які запроваджує цей веб-сайт. Це найкращий ресурс, і він, щоб не збрехати, це найпопулярніший ресурс, його переглядає наче 10,6 мільйони людей щомісяця. І це дуже... Для себе я взяв такий сайт, як Stanford і Library of Congress Stanford, тому що це я для себе знайшов таку тему, таку категорію ресурсу, як соціальність, як вільно спілкуватися з людьми, щоб і не лякатися такого free speak, свободного спілкування на будь-які теми. Там мені сподобалась дуже така гарна книга Стівена Кінга. От це американець, який проводить радіо такі конференції, і він там розповідає у цій книзі, як спілкуватися на будь-яку тему, з ким завгодно, будь-де, і так воно і називається. Це найкраще. І лайб... Ой, я переплутав, там Мартін Кінг, боже, я вибачаюся, я зараз скажу. I have a little question, sorry for my English, but I will try to ask. As we know, any open educational platform is a link between teacher and student. So are your outcomes your personal opinion, or we can spread it on more common community? You mean spread on a community to another student, for example, spread your spread resources? Yes. Did you analyze opinion other users of these open education platforms? So the feedback from users is the great score for estimate this open education platform. Mm-hmm. I analyzed feedbacks of other users, such as teachers, teachers, directors, owners of this website. They're told that this resources helps people that doesn't have money, but they have an internet connection to watch, to read these free resources. Different kinds of categories of resources, and the spreading resources is really good online. Maybe other question I answered. Thank you. By the way, Галина Володимировна,
Перепрошую, не Стівен Кінг, а Ларрі Кінг. Я перепрошую цю книгу, яку я читав. Ларрі Кінг, все. Доброго дня, шановні студенти, шановні викладачі. Я маю честь представити свою роботу, а саме дослідження та програмна реалізація методів засобів розпізнавання голосових команд для IoT-пристроїв. Власне, перейдемо безпосередньо до роботи. Актуальність дослідження полягає в тому, що розвиток інформаційних технологій розширив галузь застосування пристроїв, пов'язаних з інтернетом речей. Але, незважаючи на загальну ідею покращити життя людей, проблемою IoT-технологій залишається низький рівень стандартизації. Тобто вона є на рівні технологій, але на рівні взаємодії з людьми дещо складніше. Кінцевий користувач вимушений майже до кожного приладу, якщо він входить до певної екосистеми, опановувати новий інтерфейс керування, що потребує додаткового часу на ознайомлення з функціоналом. Зазвичай керування IoT-приладами відбувається через графічний інтерфейс, але це створює додаткове навантаження на зорову систему людини, оскільки наразі всі користуються смартфонами, комп'ютерами, багато з чим людина знана взаємодії саме через свій зір. З метою зниження навантаження на зорову систему, гарною думкою буде задіяти інші органи сприйняття для керування розумним будинком. Розповсюдженим рішенням та альтернативою графічному інтерфейсу є використання голосового керування. Провідні компанії активно застосовують голосових асистентів, таких як Siri, Alexa, Google та інші. Але основним недоліком зазначених систем є потреба в інтернет-з'єднанні та, відповідно, дуже обмежений режим роботи офлайн. А як ви прекрасно знаєте, наразі, наприклад, безпосередньо в Україні та і в інших країнах є певні проблеми з енергопостачанням, з стабільністю, і навіть якщо питання живлення будинку можна вирішити за допомогою генераторів чи альтернативних джерел енергії, питання з інтернетом, не завжди стільниковий зв'язок є, провідний зв'язок теж, тільки Starlink, але вони доволі дорогі рішення. Тож робота є актуальна. Метою даної роботи є дослідження та програмна практична реалізація вдосконаленого алгоритму збору та передачі голосових команд до безпосереднього виконавця для розширення функціональних можливостей розумного будинку. Були поставлені певні задачі, які ви можете бачити безпосередньо на слайді. Зрозуміло, що перед тим, як щось реалізовувати, потрібно провести аналіз існуючих рішень, дослідити їх переваги, недоліки, з метою, щоб визначити, як якісно буде відрізнятися власне розроблювана система. Найпопулярнішими рішеннями наразі є Google Home та Amazon Echo. Вони є доволі подібні між собою, хоча й містять певні невеликі відмінності. Широкі функціональні можливості, які вони надають, здатні задовольнити багато користувацьких запитів. Але, як вже було зазначено раніше, в них є два суттєвих проблемних питання. Перше питання – це дієздатність у разі відсутності інтернету, оскільки безпосередньо Google Home та Amazon Echo втрачають свій функціонал, оскільки їх архітектура розрахована на використання зовнішніх розрахункових потужностей, так званих хмарних сервісів. А також є друга проблема – це питання конфіденційності особистих даних. Як ви знаєте, є багато останнім часом скандалів з тим, що певні витоки з хмарних сервісів, з сервісів збереження даних, тож користувачі хвилюються, що їх постійно майже прослуховує якийсь девайс, який має доступ до інтернету. Якщо він не має доступу до зовнішніх яких сервісів, то ще можна з ним жити. Він однозначно, якщо і збирає дані, то нікуди їх не передасть. Це питання, яке безпосередньо хвилюють користувачів голосових асистентів. Було проведено дослідження існуючих алгоритмів для розпізнавання людського мовлення. Наразі найпоширенішими є NLP, HMM, N-grama та нейронні мережі. За
свідченнями багатьох науковців нейронні мережі, вони є найбільш точні, можуть обробляти більше інформації та надають суттєво кращий результат. Щодо методів виділення ознак мовлення, то сьогодні також є певний набір функціоналу, який використовується у комбінації, але найпопулярнішим є спектральний аналіз. Тобто звукова доріжка перекладається у зображення, відповідно, де тим чи іншим кольором, в залежності від параметрів звуку, виділяється шуми, виділяються безпосередньо мовлення, і на нейронна мережа вчиться безпосередньо вже на зображеннях. На відміну від одновимірних характеристик параметрів, спектрограма є більш інтуїтивно зрозумілим, компактним та ефективним представленням. Вона несе інформацію про акустичну характеристику у формі двовимірної моделі, включає багаті акустичні характеристики, такі як енергія, висота тону, основна частота і формат. Але, власне, лише офлайн розпізнавання має обмежений функціонал, оскільки ми обмежені розрахунковими потужностями пристрою, що буде задіяний, та заздалегідь навченою системою. Тож доцільним є комбінація офлайн і онлайн розпізнавання. В якості онлайн сервісу розпізнавання серед існуючих якісно відділяється від AI, від Facebook. Він надає значно більше мов розпізнавання, ніж той же самий Google. Він є безкоштовним як для особистого, так і комерційного використання, що безпосередньо буде відображатись на кінцевій ціні пристрою, та має орієнтованість безпосередньо на розробників. Тобто його API, він розрахований, що з ним будуть працювати професіонали, які мають це скомунікувати з безпосередньо і от девайсами. Що ж, зрозуміло, що якщо ми будемо взаємодіяти з хмарними сервісами, треба обрати протокол передачі даних. Розпираючись на те, що наразі в розумних системах і от екосистемах використовується безліч протоколів, то питання можна сказати, що складне, але це не зовсім так, оскільки найрозповсюдженішими є MQTT, HTTP і CoAP. MQTT і CoAP доволі схожі між собою, але вони орієнтовані на передачу невеликих даних, таких як температура з датчику, там, наприклад, вологість або ще щось, і голосова доріжка може бути для них завеликою. Тож було обрано саме HTTP. Мікроконтролер для апаратно-програмної платформи був обраний ESP32, оскільки, враховуючи порівняння з аналогами, він якісно відрізняється своєю розрахунковою потужністю, своїм об'ємом пам'яті, що для збереження певної заздалегідь проведеної моделі розпізнавання є дуже важливим. Було проведено аналіз функціональних і нефункціональних вимог до апаратно-програмного комплексу з голосового розпізнавання. Безпосередньо їх ви можете бачити на слайді. Власне, там зазначено основні параметри, та, які я вже проговорив, та серед них хочете виділити ще два. Це доцільним буде ведення журналу виконаних команд з метою пізніше аналізу, як проходило функціонування пристрою, та можливість дистанційного оновлення програмного забезпечення, оскільки безпосередньо будь-який програмний продукт, він має підтримуватись, він має вдосконалюватись, і власноруч встановлювати програмне забезпечення – це не є юзер-френдлі, це не є гарною практикою, тому автономне оновлення через хмарний сервіс є доволі актуальним і доволі доцільним рішенням, на мою думку.
Відповідно, після визначення вимог було створено схему архітектури апаратно-програмного комплексу, де ми бачимо безпосередньо комплекс, два хмарних сервіси. Це хмарний сервіс з оновлення програмного забезпечення, хмарний сервіс з розпізнавання голосових команд та безпосередньо система «Розумний будинок» або будь-яка інша IoT-екосистема, з якою буде взаємодіяти наш апаратно-програмний комплекс. Серед програмних також було проведено аналіз програмних засобів. Для програмування ESP32 обрано мову C++, оскільки вона здатна надати більшу швидкодію взаємодію з компонентами та також надає можливість керувати пам'яттю значно краще, ніж аналоги для аналогічні мови для мікроконтролерів. Середовище було обрано середовище розробки, було обрано хмарний сервіс з оновлення програмного забезпечення AutoDrive. Для нейронної мережі було вибрано мову Python та ідея Jupyter. Власне, було створено загальну схему роботи апаратно-програмного комплексу. Він розпочинає роботу, встановлює зв'язок з своїми компонентами. Після ініціалізації він очікує слово «тригер» – збудник, щоб постійно не розпізнавати всі команди з метою зниження навантаження. Він чекає, наприклад, Микола. Таке ім'я було обрано особисто мною, оскільки мали приклади, мали доволі широкий спектр саме різних вимовів цього слова, але то може бути будь-яким словом, то не є принципово. А після розпізнавання збудника відбувається перевірка, відбувається фіксація голосової команди, після чого перевіряється наявність інтернет-з'єднання. Якщо воно є, то відправляється голосова команда на сервер до розпізнавання. Якщо його немає, то відбувається спроба розпізнавати власними потужностями. Зараз результатами розпізнавання байдуже то онлайн-сервіс чи офлайн, надається через гучномовець користувачу результат розпізнавання, як то команду розпізнано чи команду не розпізнано, будь ласка, повторіть ще раз. Після чого команда відправляється до розумного будинку, системи розумного будинку, де очікує на результат, де безпосередньо очікує на результат виконання, та також доповідає користувачу через безпосередньо гучномовець. А після чого відбувається очікування на нову команду шляхом задіяння тригер-слова. Власне, ви можете бачити на своєму екрані загальну схему, як було побудовано апаратно-програмний комплекс. Що ж, на основні моменти ми розглянули, перейдемо до безпосередньо висновків. Наукова новизна роботи полягає у тому, що було удосконалено принцип роботи голосових асистентів, голосового керування IoT-системами за рахунок використання нейромережі, що на відміну від існуючих підходів, дозволило робити асистенту в режимі офлайн, підвищило стійкість до перебоїв у роботі, так би мовити. Практична цінність результатів полягає в тому, що розроблене апаратно-програмне рішення може бути використане як для керування IoT-системами типу розумний будинок, так і для інших розумних систем. Окрім цього, воно здатне поліпшити взаємодію з розумними пристроями для людей з обмеженими можливостями, як то з вадами зору, наприклад, або, на превеликий жаль, є люди, у яких проблеми з кінцівками, а голос функціонує, це теж їм здатне допомогти. Використання голосового асистенту знизить навантаження на зорову систему людини у будь-якому випадку. Як розвиток проєкту, планується ретельна перевірка та тестування роботи, покращення алгоритмів офлайн-розпізнавання, а також впровадження розпізнавання саме безпосередньо користувачів за ролями. Тобто, наприклад, декілька людей в сім'ї, вони користуються одними тими приладами, і наразі не передбачено розпізнавання за інтонацією, за тембром, хто саме надає команду. На цьому в мене все.
Якщо у вас є якісь запитання, то буду радий на них відповісти. Олександре, а я перепрошую, я не встигла зробити скріншот першого слайду. Будь ласка, поверніться на перший слайд, я зроблю скріншот. Але краще скріншоти. Дякую. Дякую дуже за запитання. Цікава статистика. На превеликий жаль, не дуже маю обізнаність з цими в тому, що вони закривають. Бачив статистику щодо експлуатації, але то таке, передивлюсь обов'язково. Так. Так, обов'язково ознайомлюсь, адже досвід великих компаній – це дуже цікаво. Щодо безпосередньої галузі застосування моєї розробки, я бачу її, це дім чи якісь майстерні, не офіс, оскільки там в експлуатації якихось розумних пристроїв за допомогою голосу створить загальний великий рівень шуму, то буде некомфортно працювати, а вдома чи, наприклад, якийсь автомайстерня, ну, як то приклад, де декілька людей, вони не створюють загального галасу. Щодо того, чим, якщо така велика компанія, як Amazon, закриває, то який сенс розроблювати щось? Справа в тому, що розробка на базі ESP32, оскільки вона має, так, безпосередньо, вона має дещо менше розрахункові потужності, значно менше функціонал, але вона саме спрямована на керування. Коли коли Amazon Echo, коли Alexa позиціонуються як голосовий допоміжник усьому, у щось знайти, щось чимось керувати і так далі, тому подібне. Ну, наразі тестування проходить безпосередньо в мене вдома, не так багато розумних пристроїв, я не сперечаюсь. Є освітлення у декількох кімнатах, доволі зручно зараз з питанням світломаскування, коли на вулиці вже доволі темно, вимикати, сидячи безпосередньо за своїм столом, світло у всій квартирі, це наразі. Ну, як відбувається тестування безпосередньо в мене, не десь щось колись якось в майбутньому, а безпосередньо вже наразі. А щодо подальшого використання, то повторюсь, це дім та невеликі приміщення або великі приміщення з застосуванням декількох пристроїв. Тобто, як шлях. Так, в мене є запитання. Доброго дня, Олександр, доброго дня. У мене таке питання. Я не побачила з презентації, яку саме нейронну мережу було використано, який тип, тому що я зрозуміла, що це ваша магістерська
робота, ви будете її захищати. Скоро екзаменаційна комісія мене цікавить питання, яку саме нейронну мережу ви використали. Це перше питання. Друге питання. Ви заявили, що нейронна мережа є більш точною, ну, точним алгоритмом порівняно з іншими алгоритмами. Я би хотіла побачити якусь таблицю порівняння там за часом роботи, за точністю, ну, щось таке. Чи були у вас такі експериментальні дослідження, як саме працює ваша нейронна мережа? Дякую за запитання. Власне, особистого порівняння на мікроконтролері не відбувалось, на превеликий жаль, оскільки це доволі складно адаптувати саме конкретний, ну, загальний алгоритм під конкретне апаратне рішення. Це є певні особливості архітектурної взаємодії, але було досліджено, було проведено аналіз робіт науковців, які вже своїми групами, декілька робіт науковців, які своїми групами досліджували це питання. Так, щодо порівняльної таблиці, я врахую вашу пораду. На превеликий жаль, наразі я не час, готовий. Час роботи. Можете сказати приблизний час роботи на вашому датасеті? Скільки часу потрібно розпізнавати мережі, наприклад, ваш голос? Чи можете мені сказати? Ви цей критерій у себе в роботі? Ну, то менше, ніж декілька секунд. Тобто, коли відбувається, коли вимовляється Микола, майже одразу йде звукове сповіщення, що система розпізнала слово тригер і готова до опрацювання. То, ну, там менше ніж 2 секунди, а точніше вимірювання не проводилось, оскільки це доволі складне. Я зрозуміла, я думала, що може ви встигнете це врахувати в своїй роботі. І останнє питання, ви проаналізували так один хмарний сервіс. І в мене питання, я не зрозуміла, чи містить цей хмарний сервіс алгоритми розпізнавання, чи є в нього можливості розширення функціоналу? Так, безпосередньо щодо хмарного сервісу з розпізнавання, який предоставляє Facebook, в нього є можливість введення довільних команд, і він власними потужностями проводить навчання. Навчання на розпізнавання онлайн, в онлайн режимі без задіяння користувача. Власне, для цього і була потрібна його веб, він надає розробникам веб-інтерфейс, де вони вводять очікувані команди, і він навчається. І також слід зауважити, що він може сприйняти команди більш ніж на 50 мовах, що для масштабування системи у світі в цілому дуже привабливо, як на мене. Олександр Юрійович, скажіть, будь ласка, який тип нейромережі ви використовували? Все, я від вас відстану. Тип нейромережі використовується, ну, як перетворюю голос у спектрограму. І, ну, не я власноруч, а з шляхом задіяння алгоритм програми перетворює голос у спектрограму, і далі він відбувається навчання за, ну, буквально за навчання за розпізнаванням зображень. Добре. Просто я не почула. Добре, Галина Володимирівна, я з вами згодна, але мені було просто цікаво як науковцю. Я думаю, що Олександр відповість мені в особисті, коли згадає яку саме мережу.
Я маю відеозапис Олени Терещенко, бо в неї весь час немає світла, вона вночі змогла записати відео, тому я, мабуть, його спробую продемонструвати. Перепрошую, я закінчив демонстрацію. Так, я не дуже тут вмію працювати в цьому Teams. Так. Не бачу я стрілочки. Там от, може, внизу у вас є така стрілочка, яка вверх, екран і стрілочка. Так, я бачу цю. А, о. Отак, натискаю. Вона одразу з'являлася. Угу. Так, зараз. Так. Ще хвилиночку. Ага, є. Спробую. Головне, щоб звук був, бо інколи бувають проблеми. Є звук? Форм комп'ютер – це найяскравіша технологічна інновація 21-го століття. Це пов'язано з тим, що вона набула популярності більше, ніж будь-яка інша технологія в цій галузі. Таке впровадження було викликане переважно зростанням численних форм і мобільних пристроїв, які можуть мати доступ до інтернету. Кожним днем популярність хмарного комп'ютера продовжує зростати, тому робота є актуальна. Метою даної роботи є розробка програмного забезпечення для отримання візуалізації даних датчиків, а також забезпечення трансляції відео на сторінці та його збереження. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступне завдання. Моделі розгортання визначають під доступу до хмар, тобто як саме розташована ця хмара. Хмара може мати будь-який з чотирьох типів доступу – публічний, приватний, гібридний і ком'юніті. Публічна хмара є класичною моделлю хмарного комп'ютингу. Загальнодоступні хмари – постачальник послуг керує послугами та інфраструктурою, надаючи доступ до користування хмари через мережу інтернет. Приватна хмара – модель хмарного комп'ютеру до системи та служби доступні у межах лише однієї організації, тому її ще називають внутрішньою або корпоративною. Моделі ком'юніті хмари значною мірою нагадує приватні. Різниця полягає лише у наборі користувачів. У той час, як приватна хмара передбачає, що тільки одна компанія володіє сервером. У випадку ком'юніті хмари кілька організацій з однаковим досвідом спільно використовують інфраструктуру і пов'язані ресурси. Гібридна хмара є суміші публічної і приватної хмари. В ній розгортання хмари організації розділені між публічною та приватною хмарою хмарної інфраструктури. Такі хмари добре підходять для виконання операцій з великими даними на неконфіденційних даних в публічних хмарах, зберігаючи конфіденційні дані, що захищені від приватних хмар. Хмарний комп'ютер включає в себе три основні типи обслуговування. Інфраструктура як послуга, платформа як послуга та програмне забезпечення як послуга. Інфраструктура як послуга також відома як хмарні інфраструктурні сервіси, надає ректоризовані платформи. Така віртуалізація приводить до створення так званого монітора віртуалізації машин. Платформа як послуга – тип моделі служби хмарного комп'ютера, де прикладна програмна платформа надається постачальникам в першу чергу для розробників і програмістів. Засоби, які надає платформу як послуга, включають хостинг, впровадження тестування, дизайн та розробку додатків.
Програма забезпечення послуга – це покладні програми забезпечення розміщених мереж, яка використовується через інтернет-з'єднання, через веб-браузер, мобільний додаток або такий клієнт. Постачальник програмного забезпечення послуг відповідає за експлуатацію керування та обслуговування програмного забезпечення інфраструктурами, які вони працюють. В результаті аналізу існуючих хмарних IoT-сервісів, таких як Google Cloud, IoT, Microsoft Azure, IoT, FireWood та Particlet, виявило, що вони дозволяють зберігати та візуалізувати дані, що отримані з датчиків, але не надають можливості переглядати відеозображення з цих датчиків в разі надзвичайної ситуації, наприклад, відсутність даних з датчиком, незрозумілі розкісні показники тощо. На сьогоднішній день Python – одна з найпопулярніших мов програмування загального призначення, популярність якої продовжує тільки зростати. Python використовується у аналізі даних та машинному навчанні, веб-розробці, автоматизації скриптів, тестування програмного забезпечення та прототипування тощо. Завдяки великому підтримуючому скриптуристу Python має безліч чудових бібліотек та фреймворків для кожної сфери застосування. Оскільки фреймворки дуже полегшують та пришвидшують розробку, наступним кроком розробки був вибір фреймворк. Найпопулярнішими фреймворками для веб-розробки на мові Python є Django, Flask та PastaPeer. Оскільки після виконання порівняльного аналізу було вирішено обрати фреймворк Flask. При розробці архітектури системи виникла задача збереження великих об'ємів даних. Для цього доцільно використовувати хмарні сховища. Однак більшість з них є платними, тому в роботі було вирішено реалізувати збереження відеоінформації наступним чином. Кожні декілька секунд робити знімок з камери та зберігати його. Збереження даних можна реалізувати декількома способами. Одразу відправляти зображення до якогось сховища або зберігати локально та раз на добу вивантажувати знімки до сховища. FTP-сервіси зазвичай дешеві, а деякі знову з них мають безкоштовні версії. Більшість сучасних відеопрогравачів, яких можна указати в такій збереження, зображення можуть зібрати відео у разі необхідності. Робота сервісу середини оператора смарт-хаус відбувається наступним чином. Після завантаження фото до мікроконтролера відбувається відправ даних з датчиків та кам та передача відеопотоку з камери до серверної частини розробленого сервісу. Далі користувач відвідує сторінку візуалізації. Сторінка відправляє запити до серверної частини на отримання даних та зображення з камери. Сервер відправляє дані з датчиків до зображення з камери на сторінку візуалізації, на якій відбувається сам процес візуалізації та трансляції відео в режимі раннього часу. На даний момент прототип розробленого сервісу тестується на експерименті розумних таблиць. Отже, науковому ознаменту полягає у наданні можливості переглянути відеозображення встановлених датчиків у разі надзвичайної ситуації, таких як відсутність даних з датчика, незрозумілі розкисляки та знаки тощо. Оскільки існуючий його сервіс не забезпечує такої можливості. Практично сенс реалізації роботи полягає в тому, що розроблене програмне забезпечення може бути легко інтегровано в вигляді нової веб-сервісу до складу віддаленої лабораторії SmartHouse MDO, а які. У подальшій роботі планується удосконалити процес збереження відео та забезпечити доступ до архіву з відеозаписами через розроблену сторінку. Дякую за увагу. Так. Видно, що єлі-єлі студентка записала, бо весь час проблеми зі світлом, і видно, що шматочками там нарізала. Ну, основна ідея така, що IoT-сервіси, які є на сьогоднішній день, вони дозволяють візуалізувати дані з датчиків, да, обробляти цю інформацію певним чином. Але є такі якісь екстрені ситуації, коли, як от Олена сказала,
не зрозумілий якийсь стрибок показників з датчика, який десь в дуже відповідальному місці встановлений, ну, наприклад, десь там на атомній станції, так? І або перестали надходити показники з датчиків. Тому як додатковий варіант може бути встановлена камера, яка саме дозволяє побачити, що ж там з тим датчиком відбувається. І от як її дослідження показали, існуючі IoT-сервіси не дозволяють транслювати і показувати відео. Тому от вона, власне, розробила, ну, типу свій міні-IoT-сервіс, який не лише дозволяє дані з датчиків візуалізовувати, але і показувати відео. І там довелося дійсно з великими даними попрацювати, і там було вирішено, принаймні поки що, це через FTP це робити. Ну, тобто є якісь певні в неї там гарні ідеї, і, ну, звісно, треба ще доопрацьовувати. Це те, що я можу прокоментувати. Так, да, можливо, я щось передам, да, якісь, можливо, є підказки, побажання, зауваження, питання. Обмін думками. Причому в офлайні і в мирній Україні, так? Так. Дякую. Так, до побачення. Дякую, до побачення. Дякую керівникам за гарну підготовку студентів, а студентам за цікаві змістовні відповіді і доповіді. Головне. Для мене особисто час промайнув дуже швидко, все було дуже цікаво. Дякую. Так, всім дякуємо. Дякую. Дякую всім, до побачення.